Творчі майстерні для вчителів громади. В ліцеї номер 1 стартував педагогічний тиждень. 21 серпня викладачі ділилися досвідом один з одним у форматі гри. Для цього організували локації. На кожній – різні освітні галузі та напрямки. Після розв'язання задач можна порухатись та відновити своє ментальне здоров'я на майстер-класі. Ми сьогодні спробували з нашими колегами також прийняти участь в ролі дітей. Так, як діти себе можуть на уроках проявити. Тому ми сьогодні брали дуже цікаві такі завдання, цікавинки, які можна використовувати на перших уроках заняття. Тому що дітки приходять після канікул, їм важко всидіти довго, тому їм треба постійно змінювати види діяльності, рухатися від одної локації до іншої локації. Тут і знання пригадуються, і щось діти нове дізнаються, як і наші колеги. Я думаю, що сьогодні відпочили трошки, порухалися. Є можливість дітям показати свою спритність, фізичну підготовку, творчість, тому що якщо взяти кубик-рубик, де показати різні фігурки, то діти вони більше творчі, починають фантазувати, показувати крайну фізичну культуру, тому що вони ж ходять на різні спортивні гуртки, де є можливість це їм проявити. З реформою нової української школи змінилися стандарти до викладання фізичної культури, а це ранкове коло, де треба перед початком, мабуть, дня розвантажити дітей, так, щоб вони трішечки розслабилися, почували себе комфортно в стінах школи, з гарним настроєм сіли за парти. Вчителі випробовують на собі те, що в новому навчальному році запроваджуватимуть на уроках. Дівчата дуже гарно підготувалися. Якби це діти так кожного дня приходили до школи і так вчилися, то, мабуть, вони не хотіли піти додому. Дуже цікаво. Молодці, дякуємо за таку організацію і за такий підбір, і ігри цікаві, і такі неповторні. Ще таких я не бачила, наприклад, я ще такі не грала. І ігри, і пізнавальних багато, і веселих, і почуття якесь таке дружби. Ми ж не всі так один одного знаємо добре, так і діти. За руки тримаються, щось бажають один одному, разом працюють, підтримуємо одне одного. Це тут сім'я. От зараз ми ж не рідні люди, не ріжні школи, але ми тут зараз одна сім'я. Це цікаво, це надихає на роботу, нас чекає новий навчальний рік, і ми маємо бути натхненні, нові завдання цікаві. Хтось знає одні вправи, хтось інші, і обмін досвідом допомагає. Такі зміни у викладанні передбачені умовами нової української школи. З цього року за сучасними стандартами почнуть працювати і шості класи. Раніше НУШ запроваджували з 1 по 5 класи. Перш за все, це новий підхід навчання, нові форми навчання. Сьогодні вчителі отримали величезну кількість практичних інструментів, як використовувати можна платформи, тому що дистанційне навчання, змішане навчання – це на сьогодні дійсно така форма проведення уроків, яка є дуже актуальною. Ми розробили рекомендації. Ось сьогодні кожна освітня галузь отримала ось такі посібнички. Рекомендації – тут все. Тут і лайфхаки різноманітні, тут і різноманітні QR-коди, де можна подивитися, як правильно проводити, які ігри можна застосовувати, тому що ви знаєте, ми зараз, інформаційна у нас епоха, і діти прям просять активу. Вони не хочуть бути пасивними слухачами, і тому як правильно організувати урок, як оцінити дітей. Ми все-таки сьогодні запропонували дуже багато варіантів для наших педагогів. Педагогічний тиждень триватиме до 25 серпня. В планах заходів – інтерактивні зустрічі із запрошенням вчителів з інших міст.